Павло Тичина. Гаї шумлять. Гаї шумлять, я слухаю. Хмарки біжать, милуюся. Милуюся, дивуюся, чого душі мої так весело. Гей дзвін гуде іздалеку, думки праде над нивами, над нивами приливами, купаючи мене, мов ластівку. Я йду, іду зворушений, когось все жду співаючи, співаючи, кохаючи, під тихий шепіт трав голублячий. Щось мрій гай над річкою, ген неба край, як золото поколото, горить, тремтить, ріка, як музика.